Привіт! Сьогодні я під бананом у місті Грайсвальд, і у них тут є ботанічний сад при якомусь університеті. І тут є теплиця, далі її видно. І сьогодні ми з вами тут будемо мати невеличку екскурсію. До речі, цей банан схоже на те, що він знаходиться тут весь час, тому що він без горшка. Називається Дормуса базіо. Японський банан. Тут не видно, звичайно, ні квіточок, нічого, листочка, видно, що він на вулиці потріпані. Але дуже цікаво, чи як він зимує на них. Можливо, навіть він зимує тут, бо дивіться, скільки минулорічних бананчиків. Крапаєдушики, є таке невеличке. Ставочок чи якась водойма якась. І тут є якісь водяні лілії, напевно. Он. Там є одна біленька. Яка красуня. Стільки бутонів, оце буде краса пізніше. А ще бачу водяний гірцин, напевно, для того, що він чисто є водич. Знайшла тут тигридію павоню. Дуже цікаві в неї квіточки. Не закрилися, я так розумію, тому що дощ. Але дуже вони цікаво виглядають. А ще це дуже декоративна квітка. Її зараз часто в букетах можна зустріти. А це слонова нога. Ну тут така нога вже справді як нога. Гарна красивка. Оригінальна скамейка. Ну це просто крута лавка. Я собі таку додому хочу. Тут агаву ще можна побачити. Ну агава американа, це я таку нещодавно сіяла. У мене така є маленька. Тут нічого. Це якісь цитруси. Ще цитрус. Це у нас цитрус, а є тут грейпфрут, не бачу. І ще один банан. Подожди, де чекає дощик, треба пошукати. А це пальма, трохи капус, форштуна. Це одна з найморозих, тільки ще пальма, напевно, тут живе. Трошечки в неї не жовті листочки, але я не бачу, щоб вона промерзала. Хоча тут порівняно з нами трошки температура не падає менше мінус 10. От. Погано видно, але видно трохи капус, харчун. Також Японія, так і та. А, он там внизу дуже гарно видно. Цікаво, скільки її років? У красуня. Правда, таку мати вдома? Яку ще було б добре, щоб не замивала, гарно не треба було вкривати. Ходила, думала, кава чи не кава, але це не кава, це теж екзот. І він без, він з Гімалаї, але він без квітів. Але листочки дуже схожі мені на кардамон. Я маю сказати, кардамон. До речі, тут ще дві ага. Ще одна американа, по-моєму, вже голуба. Ще одна поліканта. Та що я тут буду? Ага, мені так не подобається, це настільки декоративно, тільки листи вони не зимують, вони в горшках. Не жаль чомусь, чи свята святий. Ми заходимо в теплицю. Я так боялася, що не буду тут ходити, але от є. Отак. Тут ми залишаємо речі. Тут у нас про квіти. Клас. До речі, квіт безкоштовно. Можна сюди пожертвувати якісь гроші. Пальма. У нас початок експозиції і нас зустрічає Феліція Миколая. Тут вона достатньо маленька, але вже дивіться, який лист буде. Це явно більше, ніж у мій. Це явно більше, хоча, напевно, моя й молодша, бо тут вже листок такий, йо-моє. А це фікус, просто фікус. Тут у нас трошки папороть, причому різний. Мені так подобається, як вони розкручуються їхні листочки. Це просто окреме мистецтво. Тут видно спор. Взагалі дуже гарно.
дуже гарно пахне. Тут декілька різного дивіння. Такі, як хочеш. А тут теж взагалі дивіться, як він гарно розкручується, і воно ще рожеве. Ну, яка краса. Я просто... Вау. Це стрелиця Регіна. І дивіться, тут у неї дуже чітко видно, що листочки, вони набагато менші, це перше. А по-інше, вони мають такі достатньо сіроватий колір, тобто вони не такі яскраво зелені. І дивіться, наскільки вони менші. А ще дуже гарно видно, що вона росте більш кущем таким. Якщо Миколая, вона може гнати вверх 2,5 метри, таку я вам покажу в Лінському, то ця росте кущиком, достатньо компактний. Навіть якщо достатньо сонечка, бачите, на прожилки червоні, але все одно вона має такий більш блідий зелений колір, я б сказала. От царство Санцимбірій. Їх тут дивіться скільки. І вони всі гарненькі. Всі, деякі вон квітли, вже відквітли і дуже багато. Просто насолодити тих, хто їх любить. А там щось схоже мені, я б сказала, наприклад, на Замію, але це щось інше. А, да, це Замія, родина Замійних, але трошки інше підбудки. А це, наприклад, да, схоже на цикас, але знову ж таки, да, в цикасі багато різновидів, і деякі між собою дуже схожі. Треба бути, напевно, таким продвинутим ботаніком, який буде на них орієнтуватися, щоб відрізнити один від одного. Але у нас з вами є підказка, має бути десь якась підказка. І ми зараз подивимося, як же ж цей цикас називається. Так, да, це цикас революта. Революта, так. Да. І це маленький цикас, це такий самий, тільки маленький. І то родичі коза, мені цікаво виглядає. А це ще один цикас, інший різновид. Він, бачите, як діктерів, це такий гарний цикас. Ось так виглядає перший зал. Тут ми побачили цикаси, тут ми побачили родину Замії. Тут є якісь рослинки, які в'ються. У мене їх немає, я їх мало, що про них знаю, не можу показати. І далі будемо йти вже наступний зал. Залі порівняно тепліше. До речі, дивіться, там навіть є вентилятор. Тобто в них є навіть вітерець якийсь. Тут у нас пальма. Я б сказала, що це сабала, я була впевнена, тому що в Берліні, ну, дуже схожа пальма. Дві такі пальми називаються сабали з різним різний вид, але це саба. Але тут це Вашингтонія. Мені навіть цікаво, вони родичі чи, можливо, це одна та сама назва. Ще тут я бачу ще одну пальму, яка називається Риб'ячий хвіст. Так, дуже вона прикольна. Але от насіння її я не знайшла. От вона. Каріота. Прикольна пальмочка. Дивіться, до речі, стосовно температури. Яка сьогодні температура? Бачите, тут не працює. Хотіла вам показати, але це не працює. А тут термометр у нас висить на бамбуковій. А який бамбук у нас? Бамбука Вулгаріс Венді. Ось. Я не знаю нічого про цей бамбук, але можу вам його показати, що він росте дуже-дуже височезним. Тут щось вони помічали, я не знаю, це, напевно, його ріст. Він зелений, гладенький. Листочки такі у нього зібрані, гарні. Все, що я можу вам примірно сказати. Листочки, це тут трошки мало освітлення, але в принципі вітродисканція. До речі, що це таке? Ви знаєте, що це таке? Я щось покажу вам піти. Це орхідейне дерево квітне, і навіть у неї будуть, вау, у неї навіть буде насіння. Це якась із балкіні. Якась, вона, я бачу, золотиста. Вон, до речі,
Квіти, щоб тут декілька запускують у нас орхідейне дерево. Чи це ось одна квіточка, і там ще інша. Але я її впізнала по листочкам. І дивіться, тут є завізок. І по листочкам її неможливо не впізнати. Це вона. А зараз ми глянемо, яка це. Це Баухінія грандіфлора. Вау! Вона квітне. Тобто, який їй потрібен розмір? Давайте оцінимо. Який потрібний розмір, щоб квітнути? В принципі, я не знаю, скільки її років, але мені здається, що в домашніх умовах можна тримати таку. На жаль, вона не безвушку, вона прямо проти. Але вона квітне. Як би я хотіла, щоб ви побачили ці квіточки? Чи тут ще також є філодендрони. Тут достатньо влоги, достатньо жарко. Дуже гарно воно. Тут все. Питаємося до стіни. На цій стіні у нас тут росте монстера, у нас тут філодендрон і ще інші сінгоніуми, рослини, які в'ються і створюють таку гарну нам стінку. Я дуже люблю, коли навіть там ми бачимо пальми, але тут ще щось є саме декоративне. От, а тут у нас є якась квіточка. Так, тут у нас бананчики ще. Це у нас тут мають бути пальми, але ще бананчики. От геліконія не квітне, а квітне щось цікаве. Це постус. Дивіться, які яскраві, цікаві в нього квіточки. Попробуємо ще з цієї сторони подивитися на нього. Дуже незвичайні, гарні, червоні і з жовтим. Їх там дуже багато. А тут дивіться, який здоровезний банан. Просто я не бачу, правда, ні квіточок, ні плодів, але він тут є. Так, ще тут пальми. А ось буде квітнути ця рослинка, яка називається у нас, не знаю, але це квіточки. Я вже знаю. Ось ще цікаво тут. Дивіться, ще один такий бутон, тобто в них тут не одна така квіточка. Боже, яка краса. Так, ідемо далі. Тамаринд зустрічаємо, індійський тамаринд або фінік індійський. Ось він такий, схожий на акацію, невеличкий, але поки нема ні квіточок, у нього не плодів. А тут у нас темпінала. Капа. Ага, це індійський миндаль. Бачите, яка вона здоровезна. Я просто не можу вам писати, яка вона здоровезна. Ось. А це в нас патіфіліум. А хто ж ці? У нас тут оці, які квітнуть, гарні. Листочки так не подобаються, але вони достатньо крупні. А, це дефінбахія. Точно, дефінбахія квітне. Уявляєте? Дефінбахія квітне. Я ніколи не бачила. Так, йдемо далі. Ми тут вже подивились, пальми. Взагалі дуже мило, дуже гарно. Я хотіла сказати, що це як університетське, то тут безкоштовний вхід. Лише можна пожертвувати. О, зроблю фоточку під цією пальмою. У нас водні рослини. Мені подобається, що коли водні рослини, тут достатньо багато ще є тропічних рослин, які не водні, але просто люблять дуже високу вологу. Дивіться, які оригінальні картинки. Навіть дитину можна було поставити. Ось такий невеличкий ставочок тут. Боже, це яка краса. Боже, я не можу, як наче вони пішли на медалі. Просто яка краса. Давайте ми детально роздивимо, що в нас тут є. Почнемо з пальми. Тут нам зустрічає якась пальма. Ось так я стану залишити вона якась, тому що тут не написано, яка вона. А я так її не скажу. Тут у нас теж гарні листочки. Це у нас, напевно, лік. Я сказала, що якась пасіфлора. Але ні, це і помия. Значить, і помия, без квітів, просто листочки. А отам є квіти. Їх дуже погано видно. Тут у нас ще рослинки, які їдяться тут мухи. Я думаю, їм разом не погано. А тут у нас, я навіть не знаю. Так,
якісь цікаві рослинки. Гібіскус навіть є. А це щось дуже цікаве. Називається воно сальвінія. А що це? Я не знаю. Ну ви тільки подивіться, подивіться на ці листочки. Тут якісь ворсинки, і воно дуже цікаво виглядає. Я б сказала, що це теж якась рослина, яка отак ловить мушок. Тому що ну, просто дуже цікаво виглядає. Панданус. І я вважаю, що теж якийсь різновид панданусу, тому що ну, по будові, по листочкам дуже схожі, тільки вони їх не підписані. Але їх може бути тут багато, тому що не любить таке вологе середовище. Тут у нас зверху ще якісь рослинки. Тут якісь лакові. І також є водяні рослинки. Там щось схоже на мімозу, не знаю. І там, до речі, є водяні водорості якісь ростуть. А тут у нас є знову таки рослин. І дивіться, яка краса в цьому краю. Це мій панданус. Це мої улюблені. Гібридні, дуже гарні. Дуже гарні. Каладіуми. Один називається White Chastmas. Chastmas. Листочки гарні. А другий називається Каладіум Каротлін Каролін. Краса. Просто краса. Їм тут дуже добре. Хоча тут є одна листовина, який ой, а тут ще дуже цікаво, коли поля з цими величезними листочками. Є невеличкі, але більше житні, також цікаві. Не просто краса. Просто. А тут тоді черен, також дуже прикольний. Там зверху росте, але не червоні. Йому тут достатньо добре, тут волога. А тут у нас ще квіточки є, гляньте. Це, напевно, оця африканська лілія, яка правильно називається, я не знаю, ефектні такі ну, листочки, квіточки, це дуже прикольні. Печінки такі довгі, гарно. А це у нас фікус. Лопатий фікус. Ще один каладіум. Дуже схожий на них, на які вони схожі. Але також дивіться, дві листочки кілька. Можливо, це для них нормально. Але, звичайно, таких умов, наприклад, в домашніх умовах я створити не можу. Щоб він ріс над водою. Це ванна, ванна є, де мішоночка взяти. Так, тут у нас ще стратеріуми ростуть, а тут, тут знову у нас щось водяне. Ціперус у нас, там якісь колюки, тут знову пішли у нас. Папороті. Хтось не дожив. Так. Тут у нас папороті. Папороті. Там якісь водяні рослинки. Жаль, вода не прозора, не буде. О, а це, напевно, цукровий тресник. Да, трестина цукрова. Я так розумію, тому що, от дивіться, що у нас тут написано. Цукер лок. Це як трава. Ні, це напевно воно є. Це що це воно так росте? А це у нас мангові зарослі, які можна дивитися в теплому кліматі. Ось ці корінчики, да? Клас. Дуже багато. Ще якийсь папірус є, дивіться. Тут є папірус.
папірус, ми можемо подивитися, як він виглядає. Цікаво, як в нього робили ту бумагу. Розмотували його чи як? Дивимося, яке тут стебло. А ось показую, як це робили. Бумага із папіруса. Вони переплітали його. Клас. Ну, з папірусом це мені дуже все подобається. Папірус це дуже цікаво. Є молоденькі якісь. Я не знаю, як ця частина правильно називається, але розпускаються зонтики якісь його парасольки. О, це ми знаємо. Це росте у нас на вулиці. І знову, оце я зрозуміла, хто це. Це у нас талія або залія. І в мене є її насіння, і я все думала, що мені з ними робити. І воно в мене проросло. І он є квіточка, яка цікава. Мені дуже видно, тут миленька. Вона тут дуже здорова, в принципі. Квіточка миленька, але сама рослинка дуже здорова. Час опинувалися, я не можу їй показати. Вона здоровезна. А тут також є кувшинки. Ось це все кувшинки, дивіться, від таких гігантських кувшинок до поменше отаких. Ось це також багато різновидів. Не дуже зручно дивитися на них, але це прикольно. Тут можна, напевно, медитувати. Ось, а тут у нас не можна трогати. Я думаю, що це мімоза. Це мімоза, і вона навіть з квіточками. З квіточками, ось одна квіточка, ось інша квіточка. Ну, якщо трогати, то листочки будуть збиратися. А за мімозою у нас теж щось цікаве. Це, я навіть креміум, що це таке? Я не знаю. Якась цибулина, я б сказала. Але нема ні квіточки, нічого немає. Тому ось так. Це рис тут росте. Це росте рис написано. Напевно, якийсь дикий різновид рису. А це у нас пасіфлора. І пасіфлора не звичайна, а величезна пасіфлора. Дивіться, яка вона гарненька, але тут ще немає ні квіточки, нічого немає. Є листочки лише, завізі також немає. І будиночків немає. Хоча вона вже достатньо велика. Може тут там є щось схоже на квіточку, яка буде, але поки ні. І знову гарні кувшиночки. А тут у нас знову вже те ж саме дублюється. Тут у нас папоро, а тут у нас каладія. А, це інше, дивіться, які в нього листочки, вони відчіпляють, тих, що було. Ці листочки, такі листочки називаються Вікторія Круціана. А оці маленькі ажурні, про які ми знаємо, це якась із водяних лілій. А це у нас аристолосія і є в неї бутон. Дуже шкода, що вона не розпустила, сьогодні мало сонечка. Один бутон я тут знайшла, але в неї дуже гарні квіточки, дуже незвичайні. Я не знаю, як вони розмножуються, бо я намагалася вколювати, сіювати насіння. Поки що дуже успішно. А ось сьогодні здорово. А там ще лілії. Дуже гарний колір, дуже яскравий. Взагалі мені здалеку здалося, що вони, ось це гібриди, що вони не справжні, що вони якісь пластмасові чи що, бо вони це дуже, дуже гарні. Це дуже гарно, це просто дуже гарно. Тут у нас ще одна пасіфлорка, яка квітне. Цим листочком можна її пізнати. Є вступені ще квіточки. І
Ні, не подобається, але вона декоративна. Собі немає, але прикольно сама по собі. Тут ми можемо побачити, яка мінімальна зимова температура, яка вологість. Зараз близько 30 і вологість 70. До 70 десь грає відсотки. Так, дивимося. До речі, дивіться на ці шипи. Як наші шипи виглядають ці листочки, ну просто дуже гарні. І що цікаве, там вони позавертаються, а тут ми собі різні рослини. Тож студенти будемо назвати її. Назвати її з шипами, тільки там сьогодні чувати з них їли. Бо так дивиться, вони зразу очі не кидаються. Так видно, що це річ з дуже гарними квіточками. Тільки подивіться, які вони ажурні, які вони гарні. Дивіться, це просто краса. Тут у нас тропічні рослини плодові. Починаємо з ванілі. Тут у нас ваніль. І це яка велика рослина без квіточок, але достатньо велика ліана. Тут про неї розповідається. Ананаси. Досить маленькі, але наприклад клас. Тут у нас щось цікавеньке. Це якась плодова рослина. Ось панкрас. Не знаю, які у неї плоди. Можна подивитися. А, ось щось схоже. Не знаю, не цікаво ще. А тут у нас сорго. Тут у нас квасоля. Не знаю, чому вона екзотична, але цікаво. Тут у нас якісь декоративні рослинки. Он. Ага, це якісь лакові. Ось тут дуже цікаві листочки і майже чорні. Стовбур, ну, це також дуже гарна рослинка, на мій погляд. Це її назва, і вона, якщо це її назва. Вона теж є стемний, я не знаю, корінь для її стемний. Але таку красу їсти, але якщо немає картоплі, я вже казав, то люди їдять багато що. Ой, це, напевно, якась алоказія. Невже вона також істіна? Також алоказія макрорізоз. Вона є стемна. Тепер будемо знати. Не вродить картошка, будемо їсти алоказію. Тут у нас чековий боб. Це типу того, про який легенда, бо боби в нього дуже здоровезні. Тут вони маленькі, але насправді вони дуже здорові. А тут у нас бавовна, але бавовник не звичайний, а бавовник арбовару. Тут дивіться, і вже він відкинув, і вже є завізі отакі, в яких буде бавовник. І вже є сама бавовна. Вона ще не підсохла, але класно. Дивіться, скільки тут. Там зверху щось цікаве, але по черзі. Це у нас от лемонграс. Це також злакова травичка, яка достатньо ароматна, корисна. Тут у нас навіть не знаю, що. Тут у нас ще якісь рослинки, їх тут дуже багато. А, он, наверно, мексиканський кабачок отам росте. Бачите? Ну, так, тут у нас банан. Не знаю, чи він істинний, бо значок не зрозуміло, чи він істинний. А це якийсь. А, значить, що це чесночна трава якась? Що це таке? Дуже цікаво. Дуже цікаві рослинки. Тут я ще бачу ще цікаву рослинку. У неї такий здоровий фрукт здоровезний. Там далі, бачите, є папайя. Далі папайя, вона з квіточками. Там є морінда. І там є серба. Я зараз... А тут у нас... Карамболь. Ви подивіться на цю здоровезну карамболь. Не бачу, неправда, не такі. А, бачу квіти. Бачу квіти на ній. Бачите?
Клітки є, не знаю, чи будуть плодити, тому що в неї запилення не все так просто, але це вже дуже велике дерево, дуже гарне. Це вони свій тенія магоні, це ото магоні, то дерево з нього роблять. Вона цінна культура, з якої робиться ото гарне таке червоне дерево. Так, ми дивимося, що у нас тут бікса. А бікса, у неї гарні такі, можливо, схожі на каштани плоди, і з них робиться фарба червона. Тут немає зараз нічого, щоб це побачити. А це, я навіть не знаю, дуже цікава рослина. А що вона мені схожа? Перший раз таку бачу. Можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях. Ось ще у нас тут хтось. А, це сейба. Це сейба або поголене дерево, можна так назвати. Тобто у неї плід схожий на поголене наш. Я не знаю, чи з неї, до речі, роблять також поголене, але плід схожий. А це, ви бачите, вже по листочкам старовезним, що тут папайя. І папайя має достатньо багато заліз. Бачите, тут є її. Підвіг вже вона і завізі. Є молоденька папайка, трошечки інші в неї бутончики, дуже маленькі. Можливо, наростуть, будуть такі самі. Далі дивіться, що тут. Можете подумати, що це щось недобре, але насправді тут росте просто анона моріката, і це її плід, який просто упав і згнив. Анона моріката гарна. Місточками її наче не добре, але росте, росте, дивіться, тут також, до речі, є сліди того, що були квіточки, ось квіточка. І весь час, скільки я бачу, весь час на ній дуже багато мурах. Напевно, з неї щось там є солодке на тих квіточках. Тут у нас анона черімова, але я не бачу ні квіточок, ні плоду, просто велике дерево. Можливо, там щось є під самому. Під самим верхом, але я не бачу. Тут у нас залічик фрут. Просто можу показати його товщину. Пішли, тут у нас банани. Бананоборщик, можливо, одні, так, одні, можливо, їх виносять. І це якийсь плод, тобі знову банан. Я подивлюсь просто банан, тут я не бачу табличок. А ще мені кара спота тут є, дивіться. Вона ще достатньо маленька, взагалі вона достатньо довго росте, у мене є одна, вона дуже довго росте. Вона такий тугодум, тому я не дивлюсь, що тут також маленьке дерево. Але по листочкам видно, що це не. А тут у нас якась гуава. Я побачила плоди, бачу, що це якась гуава. І якась чи лимонна, чи полонична. Маленькі плоди, зараз ми подивимось. Гуава досить велика. І дивимось. Ага, це не все-таки у нас вона полунічна. Там ще була морінда у нас, цитрусовисна, але від неї зараз, бачите, одна палка і там трошечки зверху, тобто вона також деревом росте. Але ми її зараз не побачимо. Йдемо далі. Ліскарея тут у нас, або от картофель ямс, бачите? Ну, ось можна побачити її. Правда, схоже на картошку, але я більше не бачу, що вам показати. Тобто ось її корінець, він корінь прикріпився, але це її стіл. А сама вона ось така ліана, здоровезна, здоровезна. Тут он мурає, карі, і теж мурає здоровезна, ви тільки гляньте, яка вона здоровезна. Я просто не бачу плодів, я бачу он плоди, якщо вам буде видно. Якоїсь анони. Бачите, плоди якоїсь анони, але я не можу впізнати, яка це вона. А вон дивіться також, до речі, бачу завізі картушки ям. Какао-дерево, до речі, дивіться, все в квіточках. Ось такі квіточки, до речі, тут дуже можна подивитись, наскільки вони миленькі. І рожево. Помаранчеві вони. І скільки тут у нього бутонів. Скільки бутонів,
Оце буде. А це вже маленька зайвість. Боже, я ж такого не бачу. Яка це милота. Будь увагу, скільки тут зайвість. Тут оце все зайвість. А тут це, ну ж таки, пропавші вже. Але класно. Ну, невелике. Ну, невелике це умовно. Куча зайвість саме собі опиляється. Можливо, вітрик допомагає. Клас. І оці зайвість, ну... Ці завязі маленькі, це просто милота, і ці квіточки, і ці, які вони гарні, як є багато. Біля какао у нас, звичайно, кава, класика. Кава досить велике дерево, мені здається, тут навіть не одне, тут їх декілька. Виглядає воно як кущ, його стрижуть, я так розумію, його формують. Листочки гарні, кава себе дуже тут гарно почуває. І мені здається, що я десь бачила бутони. Ми зараз подивимось, були бутони. Дуже гарно воно тут розкидає. Там є бутони невеличкі, але поки що це такі невеличкі бутончики. Якщо буде видно, ось тут видно. Її стрижуть так, я думаю, добре, бо видно, що вона формована. А тут у нас дика анона, дике. Яблуко, да? Анона Сенегаленсіс, яку я дуже хотіла. І це були її плоди. І мені це видно, що там є плоди. Але я чомусь думала, і я бачила, скільки там. Те, що я бачила на картинках, то вона має бути жовта. Вони зараз зелені. Можливо, вони ще не достигли. Але дивіться, вона сама собі опиляється, як мурікат. Тобто, що ремує виходить більше проблем, ніж це дикою із моряка, але плоди достатньо крупні. От звідси я бачу, що вони крупні. Дуже класно. Йо, ертмандель. Я так розумію, що це земляний мандаль, типу, це чуфа наша. І вона вже в сходу, походу, у нас поспіла, бо вже просто лежить. А тут у нас мартингія брата. Це барбароська вишня, але я не бачу нічого, щоб було схоже на якісь плоди в деревці. А, бачу, обманула вас. Побачила. Дивіться, яка тут вишенька. Дивіться, яка вишенька. Вона достатньо високо. Не зможу вам її гарно показати. І там біля неї ще одна зелена є. Але небагато, да? Являла її ніючою, але вона достатньо крупна. А ще цікаве дерево. Листочки схожі на інжир. Але я не впевнена, бо плоди відрізняються. Я так, це ятова. Це взагалі не істинне дерево, воно навіть отруйне. Але тут у нас з плодами. Ой, йдемо далі. Тут у нас хтось із бобових. А що ж це? Ага, да, це отруйне дерево. А це у нас абрус. Абрус. В нього цікаві плоди. Вони червоні, яскраві, дуже цікаві. Що у нас тут? Тут у нас кардамончик росте. Тут альпінія у нас росте. Напевно, вона гостра, напевно, її їдять. А тут у нас чорний перчик. Дивіться, чорний перець, він взагалі це ліана. Дивіться, як він росте. Досить гарно росте, така ліана. Не бачу, якщо чесно, я тут не... Бачите, чорний, це тепер... Не бачу ні залізі, ні плодів, але отак він собі тут гарненько росте. І тут ще є пасіфлора і тулис, наша перший фрукт. Достатньо здорова, поки не бачу ні плодів, нічого. Он там схоже на квіточку, але не зрозумів. І ось це теж щось схоже на кардамон, а там дивіться, яка краса. Зараз я спробую приблизити, щоб ви побачили. Що тут є? Це водяне яблуко. І при тому, що тут такі гарні крупні плоди, яка грона. І ще зверху є одна. О, йдемо поглянемо, яка це саме який різновид, тому що їх там декілька є. Звідси не відійшли, покажу вам он альпінію. Написано, що це вона як перець, як імбир, да? Дивіться, які в неї цікаві квіточки. Так,
Підемо, подивимося, коли ми ставимо водяну яблуко. Повертаємось. Ой, дивіться, і тут є. І тут також є залізь. І там є. Але я не бачу звідси, хто це саме. Ямбос. І можна подивитися. Ось є завізі, і ось є такі здоровезні плоди. І дерево достатньо невелике. Може, 2 метри. Товщина теж невелика. Ставка Тіланці. Дивіться, скільки її тут. Просто стіна. Астропічні рослини. Дивіться, яка тут незвичайна квіточка. Колір такий. Як вона називається? Спатодея, до речі, тюльпанове дерево. Але я не бачу ні квіточок, нічого. Просто росте собі. Дивіться, яке воно здоровезне. Тепер треба думати, чи таке дома треба вам, чи ні. Ще якесь цікаве, теж не знаю. Філодендрон. І знову фіолетове. Це гібіскус мадагаскарський, а тут. Ви подивіться, а до речі, тут мальпігія маленька. А це, подивіться, що тут росте. Я от спробую вам показати, що тут росте. І ви просто будете вражені. Аристологія. І дивіться, які в неї квіточки. Це ж просто космос, вона наче не з тієї планети. Подивіться на ці квіточки. Це просто щось дуже незвичайне, на мій погляд. Просто. Ну, це якийсь космос. Дивіться, по-перше, як вони переливаються, який колір. Я б сказала, це якийсь кровавий, а всередині, наче грибочок. Просто якась космічна рослина. І тут це на стовбурі квіточки у неї, ближче навіть до землі. Дивіться, майже з землі наче виглядає, так? А потім ще там трошки є в неї. Тут ще багато гарного. А ще хочу показати вам одну квіточку. Сподіваюсь, вам буде видно. Дивіться, яка цікава під потолком квіточка. Поки не знаю, чи я зараз будемо розбиратися. Мені листочки декоративні. Мені дуже подобається, коли вони тут є. Коли у вас є якісь екзотичні рослини і поєднуються з такою зеленню яскравою. Дуже прикольно. А тут щось, дивіться, як цікаво квітне. На кінчиках листочків. Якісь квіточки. Блін, яке це гарне створіннячка. А як вона називається? Зараз я буду шукати. Філантус. Це він? Плант блюте. Напевно. Ну, це, напевно, він. Цікава рослинка. Подивіться ще раз на цю красу. На кінчик. На кінчиках. На кінчиках листочків от такі квіти. Ну це просто щось не передати слова. Клас. А чуть не пропустила оцю таку. Ви подивіться тільки на неї. Боже, яка вона страшна. А ще дивіться, тут щось у неї, як наче потекло, вона як кровава. Боже. Страх Божий, їй-богу. Ну, дуже ефектна рослина. От як гляньте. А такі в неї листочки цікаві, крупні. Но виглядає вона, ну, я б сказала, страшно. Пішов дощик. А подивіться, як вона називає. А, це ота така, яку я хотіла. Ну, подивіться, длінні такі в неї вуса. Дивіться, квіточка, а посередині, дивіться, як наче вона когось з'їла, їй Богу. А от інша така. І, до речі, ця така, ця називається Шантрієрі. І вона трошки відрізняється. По-перше, вона набагато менша, ви бачите? По-друге, ну, я думаю, що це пліснява, але в неї
Бачите, трошки почала псуватися квіточки, але тут дуже волого. Квітка набагато менша, і тут он, до неї дві квіточки. І там ще третя була. Ну, теж листочки старовесні. Прикиньте, скільки їй треба горшок. Мінімум їй треба садити відразу в 3-5 літрів. Тому ось такий має вигляд так. Ну, мені ось це сподобалось, так? Дуже здоровезна. А ця, ну, дуже мила. Оксаліс, фітонія. Дуже багато цікавих рослинок. Все не описати, але коротко. І самі яскраві ми будемо розглядати детально. Кувшинки, бігонійка тут теж гарненька. От. Ну, це все ви знаєте. Ви мені колись подобались ці свічечки. Зараз вже я якось його розлюбила. Кросандра, юстиція. Ну, здоровенна монстера, якою вже не здивуєш. Ось тут ще щось цікаве. Дивіться, які корні. Чи що це, чи вуса. Не знаю. І не знаю, що це за рослинка. Можливо, десь будемо підглядати. Не бачу. Ну, якась цікава ще рослинка. Тут у нас хтось в'ється. Тут бромеліві у нас в цьому залі. Бромеліві, але бачите, бромеліві тут центральна експозиція. А трошечки ще є інших рослин. Тут ще одна монстера. Маранта. Гарненька калатея. Люблю калатеї. Ой, і оце теж моя красунечка. Але вона дуже здорова. Таку додому я б не взяла. Ой, а тут ще як моя калатея. А геліконія, ну, просто гарна. Просто гарнюсінька геліконія. Там 2-3 квіточки, їх погано видно, але вони там є. А це, дивіться, моя калатея. У мене теж така є. Але моя трошки краще виглядає. Але тепер я буду хвилюватися за неї, якщо вона така вимоглива. Ой. Краса та й годі. Таку красу мати в себе вдома. А тут анторіум. Дуже гарний. Анторіум, звичайно, червоний, але він тут класно вписується. Він тут виглядає просто божественно. Ось так. В принципі, в цьому залі. Цю квіточку я вже давно бачу. Вона багато де є в яких ботанічних садах. А тут бачу назву. Павонія вона називається. Дуже ефектно. Я думаю, що вона просто декоративна, але її квіточки дуже гарні. І орхідеї. Подивимось, що тут. Я вже бачу тут куча-куча краси. Але вона у нас за склом, і якщо ви зможете побачити, це буде добре. Вон у нас орхідеї, башмаки. Це у нас тут ванда здоровезна. Покажу. Зараз її здоровезна тут є. Тут у нас гібіскус. Ну, він просто гарний. Він просто гарнючий. Сукуленти. Так, а тут у нас хто? Філантус. Якийсь горіх у нас тут. Ой, і тут дивіться, тут навіть ці горішки є. Як би вам їх показати? Ну, не видно. Так, тут у нас орхідеї. Бачите, ми можемо так на них тільки дивитися, на ту красу. Попасти ми не можемо. Анцидіум он тут квітне. Там ще орхідейки. Дивимось паралельно. О, Боже, подивіться, яка краса. Це гігантська квіточка. Це просто щось. Квітка кажана, вона ще, до речі, називається. Це просто, подивіться, яка вона гігантська. От, цікаво. Рослинка достатньо компактна. А як вона правильно називається? Ось у нас гігантея. Да, аристологія гігантея все-таки вона. Але будь-які квіти у неї. Дивіться, які бутони. Це ще закритий бутон. Блін, яка краса. Тобто, вона може дома квітнути навіть. Ну, такий розмір це просто. Дивіться. Шкода, щоб її може повернути. Там їй не дуже зручно. Ну, я не буду, напевно, це робити. Кулинти ми пробіглися швиденько. І тут у нас погано видно.
тут замкнено, я не зайду. А тут щось ще цікаве. Ага, ви подивіться, тут ще колекція рослинок невеличких, які мені подобаються. Тут вони всі, бачите, доглянуті, стрептокапуси я бачу. Дивіться, скільки стрептокапусів. Не тільки, все їхнє сімейство. Достатньо гарно. Угу. Так, ми швидко їх проглянемо. Гарненька колекція. І тут ще у нас трішки папоротів. Сокуленти. Скадосус. Тут у них щось ще в'ється. Ще один такий бомбічний гібіскус. Я не знаю, хто це. Тут є назва. Але я не знаю, і квітка дуже цікава. А там он каперси, бачите, квіточку зараз покажу. От каперси, це її така квіточка. Каперси квітнуть. Тут щось. О, таку квіточку я знаю. Фрейсідієм. Але щось тут їй недобре. Нема ні квіточок, нічого. Ми швиденько дивимося на цю орхідею. Якась дуже гарна, дуже незвичайна. Орхідейка. Просто тут у нас бегонії. Різні бегонії. Дуже гарні листочки у них. Ми зараз не будемо окремо на кожні зупинятись, просто помилуємось красою. Просто гарні бегонії. Ще незвичайні квіточки. Погано видно он там. Тільки то була гігантська, а це вже трішечки менш. Але теж цікава рослинка. Теж мені це все подобається. Тут так тихо, постійно вмикається кондиціонер, і я тут просто підпригую. Тут у нас ще якісь сукуленти. Дивіться, які квіточки цікаві. Мені дуже такі подобаються пухнасті квіточки. А, ну так, каліандра, це все зрозуміло. Це наші бобові з такими квіточками. Але дуже, дуже подобаються каліандри і квіточками. Ще сокуленти. Подивіться, які тут кактуси. Я не знаю, як вам їх показати, щоб вони влізли. Але вони вже майже впираються в стелю. Це дуже гарні кактуси. І тут навіть опунція квітне. Ви подивіться на цю квітучу опунцію. Це просто. Скільки бутонів, скільки квіточок. Я швиденько вам покажу тут все. Березка мені теж подобається. Вона сукулентна. У неї дуже гарні квіти. Називається пустельна троянда. Вона ще опунції, деякі вже з плодами, куча різновидів різних, бережно. Ще якісь. А це опунція, напевно, всі знають. Дома в кожного була. Це ще опунція теж з квіточками. Тут показано, що в неї будуть ще плоди. Тут колюки такі. Цікаві. Ой, тут волохаті кактуси. Подивіться, так мені подобаються вони. Волохаті кактусята. Тут ще цікаві. Ой-ой-ой, які вони здорові. Ой, а там бутони. Бутони просто бомба. Так, це листочки гарненькі. Тут кактуси, ніхто не квітне. А, хтось квітне. Дивіться, як гарно квітне. Тут вже вони повідквітали. Ось. Тут ще буде квітнути, напевно, вночі розкриється, бо вже наче готовий. Це ж ця нічна принцеса чи королева. Має ще пахнути. Тут у нас агави. Тут краса. Люблю агави. Ой, а тут вже майже розпустилося. Дивіться,
Як вам її показати? Просто бутон. Ну, поки просто бутон, і там ще два бутони. Уявляєте, як воно розпуститься, оця вся стіна в квітах цих здоровезних. Яка краса. Тут щось у нас маленьке все. Щось квітне. Ромашками. Так. З ягодками. Так, тут у нас... Молочаї пішли, геофобії, алоє. Ой, тут щось дуже цікаве. Дивіться, яка квіточка. Цікава, так? А рослинка теж суколент. А квіточка мені схожа на герань. Цікаво, як вона називається. Ой, Боже, як це все встигнути подивитися. Геофобія. Дуже гарні рослинки. Дуже багато. Це те, що я сьогодні приїхала, це мало часу. Це я так галопом просто подивлюсь найзвичайніші і десь зупинилася, десь не зупинилася, вибачте. Ну, тут дуже багато рослин і очі просто розбігаються. І де хтось квітне. Хтось просто без квітів гарний, а хтось просто такий рідкий, незвичайний, що просто неможливо. Закінчили з вами переглядати теплицю, а тепер підемо подивимося, що є на вулиці, бо я бачила дещо дуже гарне. Ну, починаючи з таких от яскравих цибульок. Я не знаю, як вони саме називаються, так ми подивимось. Але тут є багато гарного. Мені дуже вони подобаються, я їх бачила в Берліні. У мене з ними є фото. Але хотілося б знати їхню ботанічну правильну назву. Назад я не бачу. Ну, можливо, хтось напише в коментарях. А, ось я знайшла. Агапантус. Угу. Цікаво. Ну, дуже ефектна рослина. Я не знаю, чи вона зимує, чи можна тільки на літо, але виглядає вона дуже класно. І ще тут. Вуличних рослинок, панкала, яка ще не цвіла, гладіолуси будуть квітнути, крокосмія буде. Тут багато гарненьких таких рослинок, які ще будуть квітнути або вже відквітли. Ось така тут альпійська горка з камінчиками, і риси були, тут тіс ягідний росте. Багато всяких трав, злаків. Дуже гарно виглядає. Потім ми підемо з вами подивимося там, оці бамбуки. А зараз хочу вам показати дещо, що я побачила через вікно теплиці. Ще є такі водяні рослини. Я думаю, що, напевно, вони зимують. І ось тут, дивіться, що є лотос. Це лотос. Так шкода, що він не зараз розпустився, трошки пізніше приїхати. І ми побачили квіточку. Сьогодні ми бачимо тільки бутони. Але дивіться, який він гарний, які гарні листочки. І я чомусь думала, що у лотоса листочки мають бути на воді лежати. А дивіться, у нього деякі на воді, а деякі над поверхнею води. І вони також нормально виглядають. Тому що коли я пророщувала лотос, у мене листочок був над поверхнею. Я щось так і думала, це щось не то, що саме погано. А бачите, це виявляється для них теж норма. Можливо, якщо мали пространство, якщо в таких умовах неприродних. І тут ще куча злакових. І ось теплицю, яку ми бачили. Так, йдемо далі. Ось тут теплицькі гірки. І тут Австралія. І вон дзвоники. І дуже багато цікавих рослин. Мені цікаво, як рослини з Австралії тут можуть зимувати. Чи вони їх висаджують кожного року насіння? Ну, це питання. Тут пальми трахікапус, фортуна на вулиці. Я не знаю, чи можливо такий об'єм горшку занести, але виходячи з того, що тут винесе на шеї і... Ой, стрілеція. А це ви бачите, яка стрілеція? Це рігіна королівська. А це дуже рідкісна стрілеція. Я навіть
Дуже рідкісна стрілеція, незвичайна, але це стрілеція. Ви подивіться, який в неї листочок, от так вона виглядає. Насіння її купити просто нереально, бо воно коштує ну, просто неадекватних грошей. І ви знаєте, що у стрілеці насіння достатньо погано проростає. Так що би я її сама зібрала, я була впевнена, що або якщо я знала, що це точно воно зібране не місяць тому, я б купила. А так як, то просто милуємося. Так як немає поки що у мене можливості самої зібрати насіння з такої рослини, просто помилуюся. А тут Діїна достатньо маленька. Так, і Фортуна, Форчуна, Трахікапус. Тут у них ще гарненькі такі фуксії. Ну, звичайно, раз не подобається ця фуксія, це якийсь гібрид. Подивіться, як вона спадає, ці такі в неї квіти, не просто видно. Вау. Так от, що ж, я повертаюся до того, що я хотіла показати. З вікна отої теплиці я побачила свою любов. Я обожнюю гваріоз. Я її виростила з насіння колись дуже давно. І вона у мене росла, але якось так сталося, що ні разу вона в мене не квітла. Перший раз вона, ну боже, яка краса, вона у мене вже мала би квітнути, вона у мене впала, зламалася. Другий раз вона пізно проснулася. Ну, вона не квітла, але стосовно того, що вона також розмножується клубнями, тобто вона в мене не квітла, але клубні ставали більші і їх ставало більше. А тут, от подивіться, яка краса. Мені здається, що от тут точно один чи два види, не можу зрозуміти. Поки дивлюсь, не можу зрозуміти, це вона змінює колір трошечки чи як. А ще я звернула увагу, що вона вся, ви подивіться, вона вся просто насінням буде. Це просто якесь вау. Я не думала, що таке можливо. Ну, якщо вона на вулиці, вона опилюється і буде насіння, то це просто. А, дивіться, ще одна є. Вона, напевно, пізніше була посаджена. Вона помаранчева. І також опилена, також буде насіння. Скільки тут бутонів? У них навіть якийсь секрет, як вирощують. Я просто в приємному шоці від цих кущів. Я не можу зрозуміти, скільки тут. Тут декілька горшків, вони, напевно, на літрів 15, але воно того вартує. Я обов'язково ще раз спробую виростити гваріозу, але вже не з насіння, я думаю. Все ж таки, я куплю корневище, і я хочу таких квітів вдома. Ви подивіться, яка це краса. Це просто, ну, щось, ну, я не знаю, це не передати. Я просто вау від них. І скільки їх. І подивіться, що вони всі з коробочками насінними. Буде насіннячко. Йолки-палки. Яка краса. Йони. Дивіться, з насінням просто осипається бідненьке. Що це робиться? Пропадає насіння. Ось скільки їх. Воно було дуже гарно. А тепер воно просто впадає. Які гарні насіни. Перламутрові та ще переливаються. З якимось синім таким відблиском класно. Це здоровезний рододендрон. Просто здоровезний. Ось такий городик. Мене вже виганяють. Зараз закінчився. Подивіться, які кущі. Просто кущі. Фуксі. Бігом. Подивимось на цю красу. Бігом. І я хотіла вам показати, я вам покажу зараз. Буквально я біжу, бо в мене... Ой, бляк! У мене одна хвилина. Я вам бігом покажу ті зарослі здалеку. Оце там зарослі бамбук. І ми, я не бачу здалеку, який це бамбук, а це треба піти подивитися. Якщо мене тут закриють, я не сильно розчаруюся. Ой, там ще й буде йти. Треба повернутися. От, зарослі бамбуку. Це один вид бамбуку, який називається лабірінт.
не знаю. Мой це лабіринт бамбуку. Може, ти називаєте бамбук по-іншому? Ну, я не знаю. Взагалі показала вам. Ось, якщо так, коротко. Сьогодні про університетський ботанічний сад. Ботанічний стан студентський, при тому, що це все безкоштовно, він дуже доглянутий. З деякими рослинами біда, їх це небагато, але це всюди. Це і вдома у нас таке може бути, і коли ми, ну, коли ці рослини ростуть також в ботанічному саді, це може бути. Але є рослини, які просто вау, як мене порадували. Як, наприклад, гладіоз або вогняна лілія. І так само, як орхідейне дерево. Просто супер. Тому треба сюди ще прийти.